Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Ліверпуль готує трансфер Забарного. Віталія Миколенко виганяють з Евертона. Віктор Циганков отримав погану звістку. Український клуб продає свого півзахисника. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков став одним з найбільших розчарувань в іспанському футболі. Іспанське видання Jornada Perfecta склало список головних розчарувань серед футболістів цього сезону іспанської Ла Ліги. Журналісти назвали українського представника Жирони Віктора Циганкова одним із тих гравців, хто поки що не виправдав очікувань. Український вінгер є одним із розчарувань Ла Ліги. Від нього чекали набагато більшого на початку сезону, але постійні травми заважають йому набрати оптимальну форму. У Віктора досить високий рівень гри, але багато м'язових проблем, які уповільнюють прогрес протягом сезону, вважає видання. Відзначимо, що у цьому сезоні Циганков провів з Жирону 10 матчів, забив 1 гол і віддав 1 асист. Український футболіст через травму пропустив останні 6 поєдинків команди. Востаннє він виходив на поле ще місяць тому у Лізі Чемпіонів проти Штурма, де знову отримав травму. Чесно кажучи, дана новина хоч і засмучує українських фанів, але в той же час потрібно розуміти, що в професійному футболі бувають злети і падіння, і не завжди все залежить від самого гравця. Віктор Циганков – це, безумовно, один із найталановитіших українських футболістів, і нам здається, що його проблема зараз не в грі, а у фізичній формі. Постійні травми справді дуже сильно впливають на кар'єру, особливо коли футболіст грає під постійними навантаженнями та великими швидкостями, як це зараз у Ла Лізі. В порівнянні з легкою на ігровий темп УПЛ це зовсім інший рівень. Яскравий приклад – Андрій Ярмоленко, який колись з Динамо теж не мав дуже багато травм. Але перейшовши в Європу, зазнав відразу декілька серйозних пошкоджень, як в Дортмундській Борусії, так і в лондонському Вестхемі. Тому ми думаємо, що назвати Віктора Циганкова головним розчаруванням трохи несправедливо, адже всі, хто бачив його у грі за Динамо, чи навіть у матчах за Жирону в минулому сезоні, розуміють, наскільки це класний гравець із величезним потенціалом. Просто зараз Віктору потрібен час і, можливо, більше підтримки, щоб відновитися та набрати форму. Усі ми знаємо, що іспанський футбол – це дуже високий рівень, і пристосуватися до таких умов не завжди легко, особливо, коли тебе переслідують травми. Саме тому ми віримо, що Циганков ще покаже себе і зможе довести критикам, що вони помиляються. Просто треба набратися терпіння і побажати йому здоров'я, адже зараз це найважливіше для будь-якого футболіста. Друзі, якщо теж продовжуєте вважати Циганкова класним футболістом, то підтримайте нашого гравця, поставивши свій лайк цьому відео. Ілля Забарний зацікавив новий топовий клуб. Мова йде про англійський Ліверпуль. Колишній головний скаут Манчестер Юнайтед та Блекберна Мік Браун заявив, що Ілля Забарний та деякі інші гравці Бормута привернули увагу Ліверпуля. Найбільш пріоритетним є трансфер Мілоша, в якому бачать довгострокову заміну Ендрю Робертсону. Але ганський вінгер і український захисник також цікавлять червоних. Мілош Керкес, як і Ілля Забарний, зіграв в усіх матчах Бормута в цьому сезоні. Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що Забарний може перейти в французький ПСЖ, але лише за умови, що французький клуб позбудеться російського голкіпера Матвія Сафонова. Чесно кажучи, новина про інтерес Ліверпуля до Іллі Забарного звучить як справжній привід для гордості. Забарний – це майбутнє українського футболу. І те, що такий клуб, як Ліверпуль, звернув на нього увагу, говорить багато про його талант, стабільність і прогрес. Мало хто в такому молодому віці може похвастатися грою на рівні АПЛ, тим більше з такою впевненістю. Перехід в Ліверпуль для Іллі – це міг би бути величезний крок уперед у кар'єрі. До того ж, у червоних є проблема у якісних захисниках, а Забарний завдяки своїй фізичній швидкості та розумінню гри ідеально підходить для англійського футболу. Єдине, що викликає питання – це конкуренція. Захисна лінія Ліверпуля вже досить сильна, тому Іллі, ймовірно, доведеться доводити свою цінність з самого початку. Але якщо хтось і здатний це зробити, то саме Забарний, адже він уже показав, що не боїться викликів як у Бормуті, так і в матчах за збірну України. Зрозуміло, що Ван Дейка Забарний навряд чи витіснить з основного складу мерсесайців, а от нав'язати гарну конкуренцію та вибрати місце в старті у Конате Іллі цілком посилив. А тому вже в найближчій перспективі команда Арне Слота могла б отримати гарну пару центральних захисників у вигляді Ван Дейк Забарний, яка була найсильнішою в лізі. Щодо чуток про перехід в ПСЖ, то, на нашу думку, Ліверпуль був би для нього кращим варіантом. Англійська прем'єр-ліга більш конкурентоспроможна, і це дозволило б українцю розкритися ще більше. Тож, якщо трансфер у Ліверпуль справді відбудеться, то це буде велика перемога для українського футболу. Особливо після негативного інциденту з допінгом від Михайла Мудрика, який трохи зіпсував репутацію українських футболістів за кордоном. Друзі, якщо також хотіли б побачити Іллю Забарного у Ліверпулі, то поставте лайк цьому відео.
Топовий клуб Південної Америки націлився на гравця Шахтаря. Бразильський Ботафого хоче підписати 21-річного хавбека донецького Шахтаря Марлона Гомеса. Як повідомляє видання Глобо, чинні переможці чемпіонату Бразилії та володарі Кубка Лібертадорес обговорюють із футболістом зарплату та умови особистого контракту. Мета Ботафого спочатку домовитися з гравцем, а потім вести переговори з Шахтарем. Відзначимо, що контракт Марлона з Шахтарем розрахований до кінця 2028 року. Трансферна вартість гравця розцінюється в 10 мільйонів євро. За весь час футболці Шахтаря футболіст зіграв 31 матч, забив 4 голи, віддав 4 асисти, але так і не став справжнім гравцем основи. Лондонський Челсі хоче позбутися українця Михайла Мудрика. Челсі хоче включити вінгера Михайла Мудрика в угоду щодо обміну на нападника Інтера Лаутаро Мартінеса, повідомляє видання El Gráfico. Окрім Мудрика, Челсі пропонує Інтеру захисника Бенуя Бадішіля, півзахисника Карнічого Меко, а також значну грошову компенсацію. Сума не розголошується. Інтер зараз взяв паузу для того, щоб обдумати дану пропозицію. Нагадаємо, зараз Михайло Мудрик відсторонений від футболу через позитивний тест на допінг. Востаннє в заявку Челсі футболіст потрапив ще 1 грудня проти Астон Вілли. Найближчим часом Челсі повинен відкрити пробу Б українського футболіста. Гравець збірної України є однією з головних цілей Римської Роми. Український захисник Евертона Віталій Миколенко є трансферною метою Римської Роми, повідомляє видання Sport.it. За інформацією джерела, 25-річний футболіст має стати альтернативою Ніколі Залевському, контракт якого закінчиться вже за півроку. Також на позиції Віталія в Римі виступає іспанський фулбек Ангеліньо. Відзначимо, що в поточному сезоні Віталій Миколенко провів 15 матчів за Евертон. Голами не відзначався, при цьому віддав 1 асист. Нагадаємо, за Рому також виступає інший український футболіст, нападник Артем Довбик. Цікаво, що самі вболівальники Евертона дуже незадоволені грою українця та бажають позбутися футболіста. Ось що пишуть вболівальники Евертона про нашого Миколенка після останньої зустрічі клубу проти Манчестер Сіті. Шейс Колман був чудовим сьогодні. Янга проведуть на лівий фланг, щоб замінити жахливого Миколенко. Чесно кажучи, мені все одно, хто буде в наступному стартовому складі. Головне, щоб там не було Харрісона та Миколенка. Миколенко та Харрісону потрібні заміни в трансферне вікно. Найгірші гравці Прем'єр-ліги. Перший Харрісон, другий Миколенко. Шкода Ndіає, що йому доводиться грати поруч з таким футболістом, як Віталій Миколенко. Миколенко знову був повним відстоєм. Вболівальники Евертона благають клуб продати цього футболіста та знайти йому гідну заміну. На жаль, багато вболівальників Евертона дійсно праві. Віталій Миколенко останнім часом виступає на досить низькому рівні. І мова не лише про клуб, а й про його виступи у складі збірної України. У нас в Україні чомусь склалася думка, що Миколенко це ледь зараз не найкращий гравець нашої команди. Але якщо подивитися, Віталій дуже сильно здав порівняно з тим, яким футболістом він був ще 5 років тому, коли збірна України обігрувала дома Португалію. Миколенко дуже часто помиляється позиційно у захисті та привозить у своєму клубі. Навіть по іграм у збірній Україні це також досить помітно. Окрім того, Віталій практично не підключається до атак та дуже погано працює з м'ячем. Зараз усі топові провідні флангові захисники люблять обігрувати суперників 1 в 1. Миколенко цього зробити не може. Йому це не дозволяє техніка роботи з м'ячем. І враховуючи, що Віталій Миколенко це вже не молодий гравець, а йому вже 25, то він навряд чи колись зуміє стати кращим. А тому цілком логічно, що вболівальники Евертона хочуть позбутися українського футболіста. Що стосується потенційного трансфера Віталія Миколенко в Рому, то, на нашу думку, це не найкращий варіант. По-перше, сама Рома зараз на досить низькому рівні і не сильно відрізняється від того самого Евертона. А по-друге, Миколенко навряд чи зможе виграти конкуренцію у Ангеліньо. Ми бачили цього футболіста. Він досить непогано грає на швидкостях, також може гарно прострілити. Миколенко ж таке відчуття, що розучився подачам. Навіть в збірній Україні він жодного разу не подав вдало на Яремчука чи Довбика. В той же час, як Ангеліньо постійно дає гарні кроси на Артема. В будь-якому випадку Миколенко треба щось переосмислити та поміняти своє ставлення до футболу. Або ж переходити у більш слабшу команду до більш слабкішої ліги, де він зможе грати на рівних з іншими. Друзі, як ви гадаєте, яка головна проблема Віталія Миколенко? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео. Також підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!